І щонайменше 15 тисяч африканських біженців депортує зі своєї території Ізраїль. Йдеться про утікачів з Еритреї та Судану, які прибули без дітей. Їх зобов'язали виїхати з країни впродовж наступних 60 днів. Тим, хто зробить це добровільно, ізраїльський уряд допоможе з оформленням документів, надасть квитки на літак, а також майже 3 тисячі євро грошової допомоги. Ну, а решту біженців по завершенню терміну затримають і вивезуть примусово.